Нема надії вже позбутись муки, та хоч би впевнитись в останню мить, що те не небо шленам чорних круків, як тільки знову густо засніжить. Оскільки круків ється понад нами, як моторошно, коли чорний птах кружляє над душею, над думками, вселяючи якийсь незнаний жах. А хто із нас відстане по дорозі, того вже вважають неживим. Він тихо ляже. Щоб спочити в Бозі, вдивляючись, узграє чорний дим, і креслячи, немов би у тумані, холодний простір з махом кволих рук. Ще трохи і ми будем бездиханні, і смерть прокряче нам, як чорний круг.